запрошуємо так само Олега. Олег, ну, пізніше, я поняв, я зрозумів. Добре, Сергій, ми від цілого колективу великого дружнього пивоварні «Опілля» хочемо подякувати усім організаторам, нашим прекрасним ведучим за те, що вони дійсно сьогодні вивели цю подію на досить достойний рівень. Ми, в свою чергу, усвідомлюємо цю відповідальність, яка стоїть перед нами у підтримці таких заходів, тому що вони в першу чергу піднімають рівень нашого Тернополя і показують його на рівні національному. За це велика... Я думаю, що наші організатори, вони заслуговують зараз оплесків за те, що сьогодні вони створили таку атмосферу і такий настрій. Також хотів би зазначити і висловити слова подяки Олегу Собчуку та гурту «Скаю» за таку плідну і таку продуктивну і приємну співпрацю, що вилилося в такий прекрасний ролик. Я хочу сказати, що Олег Собчук і гурт «Скай», вони дійсно додають душі до кожного проекту, в якому вони беруть. Я надіюся, що не тільки ми отримали задоволення, а й більшість глядачів і наших споживачів, і в принципі українців, тому що тут була душа, тут була гармонія, і тут були ці цінності, які ми стараємося транслювати через нашу продукцію, через наші бренди. Я би хотів, ну, Олегу ще дати слово, щоб, можливо, він ще сказав щось. Дякую величезне. Так само, як... Дякую. Так само, як ми вкладаємо душу в наші пісні, так само і людина, яка варить пиво якісно, вкладає свою душу. «Опілля», я люблю це пиво, чесно. І я його вже пробував і пив вже і давно. Тому ціную своє, поважаю українське. І для нас теж була велика честь співпрацювати разом з чудовою торговою маркою «Опілля». Я навіть більше скажу. Цю пісню «Я тебе люблю» я написав для своєї дружини. Коли торгова марка «Опілля» запропонувала використати наш трек «Я тебе люблю» в своєму рекламному ролику, я сказав, слухайте, ну що, буду давати таку пісню на пивко. Але кажу, ну вишліть, я подивлюся. Ми з дружиною сіли, подивилися. Дружина сказала, що, каже, слухай, це круто, тому що тут в цьому ролику фігурує не пиво, а сімейні цінності. І саме в такому чудовому тандемі сімейні цінності і якість пивоваріння.